Квітами та віршами вшанували кіровоградці 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Спочатку містяни зібралися на площі Героїв Майдану, потім з квітами, державними стягами та вигуками «Слава Україні» вирушили до пам'ятника Кобзареві. Усіх охочих площа біля пам'ятника вмістити не змогла. Вшанувати пам'ять Шевченка прийшло більше 500 кіровоградців, представники влади, різних політичних сил, громадські активісти, студенти та євромайданівці. Після покладання квітів кіровоградці заспівали гімн України та читали вірші Кобзаря. Летить тебе в лицо. Весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Сьогодні воно особливе, тому що перше 200 років від дня його народження, а по-друге, той час, який зараз ми всі живемо, революційний. Дуже важливо саме збиратися біля таких людей, революціонерів, які надихають людей і надихають Україну на незалежність.